Універсал гетьмана Якима Сомка 1663 року, книга «Апостол» 17-го сторіччя з примітками священників, записи про народження Олександра Довженка та смерть Михайла Коцюбинського. Все це зберігається у Державному архіві області. За словами начальниці відділу Олени Носенко, цей архів – один із найбільших в Україні. Він має 4 будівлі у Чернігові та 2 сховища у Ніжині і налічує понад 1 мільйон 800 тисяч документів. Сьогодні в першому корпусі архіву – день відкритих дверей. Наша знімальна група побувала там напередодні. Олександра Денисенко далі. Це універсал гетьмана Якима Сомка, датований 1663 роком. Найстаріший документ, що зберігається у Чернігові в Державному архіві області. Цей документ є унікальним за своїм походженням, тому що давно він був утворений. І цей документ про те, що гетьман Яков Сомко підтверджує права дворянину Силичу на села Сядричі і село Вихвостів, про те, що дворянин Силич є власником саме цих двох сіл. Серед друкованих видань – найстаріша книга «Апостол», надрукована у Києво-Печерській лаврі в 1631 році. Бачимо, що вона використовувалася дуже активно в церковному житті, тобто її користувалися, тому що маємо примітки на сторінках. Да, ось дивіться, да, тобто так вона активно використовувалася. І свого часу, в 1969 році, вона була передана до архіву мешканцями села Новгород-Сіверського району, село Лареонівка Новгород-Сіверського району. Тобто вона була спочатку в церкві, ця книга, потім вона була у когось вдома, з одного з мешканців цього села, а потім вже була подарована свого часу архіву. Державний архів області має 4 будівлі у Чернігові та 2 великих сховища у Ніжині, каже Олена Носенко. Всього в них зберігається понад 1 мільйон 800 тисяч документів, серед яких і газета Української Центральної Ради, датована 1918 роком. Це відродження. У нас тільки дві підшивки цієї газети. Це газети 100 років. Охвачено період 1917-1918 роки. Це представлена газета 1918 рік, період Української революції. Ми зараз практично не маємо ніякої інформації. А коли ми цю газету взяли до використання, то ми побачили тут багато цікавої інформації, що в той період взагалі відбувалося на той час. Також в архіві зберігаються метричні книги. Це запис про народження Івана Кочерги, українського драматурга з Носівки. Це про народження кінорежисера та письменника Олександра Довженка, вихідця із Сосниці. Це про смерть письменника Михайла Коцюбинського, похованого у Чернігові. За словами Олени Носенко, в архіві зберігаються документи не лише на паперових носіях, а й на плівкових. Це фото, фоно та відеодокументи. Наприклад, фотодокументів ми зберігаємо більше 32 тисяч одиниць обліку, тобто така велика, не маленька кількість цих документів. І зараз іде така інтенсивна робота над оцифровуванням цих документів, які на паперовій основі, для того, щоб зберігти документи, оригінали документів і вже в користуванні, наприклад, дослідникам читального залу видавати вже не оригінали документів, а їх цифрові копії. На сьогодні в архіві оцифрували понад 30 тисяч справ, каже Олена Носенко. Олександра Денисенко, Олександр Сідько. Новини на ЮА Чернігів.